Ховався від поліції, але за декілька тижнів знайшли в Одесі на новій роботі. 40-річний чоловік вбив знайому через те, що та відмовила в інтимі. Інцидент стався на Великдень у Маяках. Жінка разом зі співмешканцем і спільним знайомим святкували з чаркою. Коли ж її чоловік ліг спати, товариш почав залицятися до неї. Почувши відмову, він схопив ніж і вдарив потерпілу у шию. Чоловік хотів уникнути відповідальності за злочин, адже лише 2 роки тому вийшов з в'язниці. 40-річному уродженцю Татарбунарської громади, який у 2019 році звільнився від відбування покарання за розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом, оголосили про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою сроком на 2 місяці. За умисне вбивство йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 15 років. Досудове слідство триває.